проривався до пілотів та погрожував бомбою. В Австралії пасажири літака вгамували свого агресивного попутника. Сталося це під час рейсу малазійських авіаліній з Мельбурна до Куала-Лумпура. За кілька хвилин після злету чоловік із підозрілою коробкою в руках попрямував до кабіни пілотів, поки екіпаж, відповідно до інструкцій, почав садити борт. Пасажири самі скрутили порушника і тримали його, аж поки не прибули правоохоронці. З'ясувалося, що чоловік – громадянин Шрі-Ланки, який має проблеми з психікою. Вибухівки при собі він не мав.